7 з 15 лікарень Запоріжжя посадовці планують об'єднати. Буде економія, звичайно буде. І це економія велика, це мільйони. Це не один, це не 2 мільйони. Лікарів та медперсонал бажаться посадовці чіпати не будуть. Проте скільки зможуть зекономити грошей, звільнивши адмінпрацівників, сказати не можуть. Натомість тим, хто може потрапити під скорочення, обіцяють робочі місця в інших комунальних підприємствах. Якщо це напрямок економістів, бухгалтерів чи технічних працівників, інженерних працівників, то ми готові не лише в закладах охорони здоров'я надати робочі місця, а в інших установах міста Запоріжжя. Міські лікарні не конкурентноспроможні, кажуть в мерії. Звинувачують в цьому самих директорів медустанов. Тому більше фінансово підтримувати заклади не планують. Ті повинні вийти на самоокупність. Усі заклади охорони здоров'я знаходяться в рівних умовах. Я хочу наголосити саме на коштах, яка Запорізька міська рада донатила, да, і забезпечувала наші лікарні. 315 мільйонів і 110 мільйонів у 2023 році. Ми відлікали кошти міського бюджету, фактично на цілі, закриваючи питання, які не зобов'язані закривати Запорізька міська рада, а не розвивати саме напрямок медичних послуг. Завдання – створити спроможну мережу лікування у Запоріжжі. Як цьому допоможе реорганізація, достеменно невідомо. Можновладці кажуть про майбутню універсальність медиків та кластерність лікарень. Перекваліфікацію і навчання медичних саме працівників для того, щоб йти в кластерність і надання більш широкого спектру надання медичних послуг. Після об'єднання медзакладів посадовці обіцяють вирішити і питання порожніх корпусів лікарень. У нас половина пологового будинку номер 3, вона просто закрита, вона не функціонує. Це реалії цього. Дякую. А що там буде тоді? Ми будемо розглядати питання, в тому числі відкриття дитинства, як варіант. Питання об'єднання лікарень поки залишається відкритим. Його повинні ухвалити депутати на найближчій сесії.